Так, і у Криму знищили російський корабельний гелікоптер К-27, повідомив речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Деталі знищення він не розповів. К-27, нагадаю, призначений для оборони флоту і здатен виявляти сучасні підводні човни та надводні цілі, може як самостійно знищувати їх, так і передавати дані про ці цілі на корабельні й берегові пункти. Зазвичай такі гелікоптери базуються на кораблях різного класу, орієнтовна вартість – 1,5 мільйона доларів. За даними Генштабу, Росія втратила і від початку вторгнення 325 гелікоптерів.